та всі, для кого наше селище стало другою домівкою в цей буремний час. Ми розуміємо, наскільки важко обрати, кому довірити найцінніше, що є в житті – ваших дітей. Саме тому ми пропонуємо познайомитися з нашим навчальним закладом – Великомихайлівським ліцеєм. Просторі, світлі приміщення та спеціально облаштовані території дозволять нашій дружній шкільній родині навчатись та розвиватись. Педагогічний колектив докладає максимум зусиль для повноцінного, гармонійного і всебічного розвитку кожної особистості, в тому числі і для тих, чиї освітні потреби є особливими. Кожному, хто потребує, надається на високому рівні психологічна підтримка та медична допомога. Ми формуємо у дітей ключові компетентності, опираючись на сучасні тенденції, а також досвід і традиції. Перевагою нашого закладу є окремий корпус, спеціально обладнаний для молодших школярів. Він відповідає усім вимогам нової української школи та непростим запитам покоління Next. Кожен клас має власний вхід, особистий санвузол, а кожна дитина має свою власну шафку для особистих речей. Затишне та закрите внутрішнє подвір'я обладнане спортивним майданчиком, що дозволяє дітям безпечно відпочивати на свіжому повітрі, як під час перерв, так і після уроків. Кожна класна кімната оформлена з любов'ю і прагненням наших вчителів заохотити дітей до пізнання нового. Сучасне обладнання та різноманітні матеріали, наочність – все це дозволяє формувати повноцінне середовище для навчання, виховання і соціалізації. В 2024-2025 навчальному році перший клас набирає Платонова Юлія Борисовна. Молода, енергійна, талановита людина, яка 14 років свого життя присвятила педагогічній діяльності. Батьківські збори майбутніх першокласників відбудуться 20 лютого о 13:00 в приміщенні ліцею. Запрошуємо до нашої шкільної родини!